заїхав в гості на свою відпустку до Ніцци знову. Сьогодні так виглядаю, до речі, зараз іду, дуже цікаве місце. Не знаю, просто непогано, а краще з одної сторони якось виглядаю не дуже гарно. Трохи сирени вискакує. Іду я. Отже, нарешті я вімкнув камеру. Приїхав я приблизно в обід, але ця вся кількість людей, цей весь натовп мене просто збентежив. Я навіть не уявляю. Ти побачите таке, наприклад, Хельсинки. Це лише про якісь там свята, мабуть. А тут таке кожен день. Так, я приходжу трохи не по правилам. Маю відпустку і на цей період я собі придумав дуже багато планів, котрі я хочу реалізувати, і заздалегідь планував свої візити до опери, до інших музеїв. Хоча вже, мабуть, тут майже скрізь був, але завжди щось знаходиться інше. Ого, який костюм шикарний у блискавках. Сьогодні ввечері я йду на концерт до опери. До речі, я також написав листа, щоб якось потрапити до костюмерної, але, на жаль, мені не відповіли. Дуже жарко. Сьогоднішнього ранку в Фінляндії було, в Хельсинки було мінус 2, і приїхавши сюди, тут просто спека. Приблизно 22, але відчуття, що тут, мабуть, цілих 30 було. Трохи вологі повітря. І сонце, жарко дуже. Все. Трошки зазніму. Ходжу тими самими вулицями, бо живу майже в центрі, майже на центральній вулиці. Так. Зараз піду з'ясую, якщо там щодо квитків, та котрій годині потрібно підійти, за скільки хвилин раніше, чи прийти краще вчасно. Початок концерту, до речі, сьогодні о 20-й, але я вийшов за 2 години раніше, бо хочу зайти в деякі кафе, трошки посидіти, пройтися набережною ще. І ще, просто відпочити, бо з 5-ї ранку я не спочивав, я приїхав до квартиру, трохи не поснідав, у мене був ланч, та просто не було ніякого такого натхнення щось робити сьогодні, бо після перельоту було якось трохи. Ще переліт такий був, у мене такі сусіди сиділи, не дуже приємні, мені потрібно наліво. На мене сьогодні якось так дивляться, мабуть, знову якось виглядаю не так, як потрібно. Мабуть, в чорному, тому що. Отже, дуже, дуже спекутно. І що за концерт? Концерт, мені здається, хто це був? Я вже навіть не пам'ятаю, до якій концерт. Класичної музики, звичайно. І не можу згадати. Просто не можу згадати. Так, все. Ось ця опера. Завжди мріяв потрапити всередину. І сьогодні концерт з такої романтичної музики буде. Буде хто у нас, який композитор? Бах, Макс Брух і Річард Штраус. Ще щось було, мабуть, пам'ятаю. Завжди мріяв потрапити всередину, не лише в портер, але й ще хотілося до костюмерної. І тобто я знайшов кожного контакту цього будівлі, генерального директора, його представника, асистентів, навіть ательє, але кожному я написав листа, і лише тільки відобразила лише асистент генерального директора, котра спровадила, переслала лист, емейл до ательє. Але, на жаль, вона мені не відповіла чомусь. Здається, тому що в мене там був лист на англійській мові, і що? Боже, нічого не бачу. І, мабуть, з цього трошки був такий конфуз. Бо... Хоча це опера, всі розмовляють англійською. Нема такої проблеми.
Так, я, мабуть, зараз зайду до одного кафе, котре мені колись порадили ще минулого року, і там вип'ю якогось чи коктейль, чи якогось пива, але з гарним видом, краєвидом, гарним краєвидом на море, набережно. Полюбляю це місце, звичайно, от так чудово, це біля базару. Минулого року, до речі, коли це був? В жовтні тут. Мені написала одна український фотограф, запропонувала зробити фотосесію, я їй відповів, звісно, що так, зацікавлений, але після цього якось діалог обірвався. Але, ну, можу запропонувати просто хоча б зустрітися, бо я бачу, вона якийсь там робить контент трохи, і може, їй буде цікаво. Ну, якщо вона в Ніці, звичайно. Так, я зайшов в ресторанчик, ну така кафешка, заказав собі карпаччо з біф. Так, келих вина якраз тут посиджу. Приблизно хвилин 40. Приблизно хвилин 40 посиджу тут і потім піду вже на концерт. Бо я так бачу, час вже в обмаль і може трошки в старому місці погуляю, побачу. Так давно не знімав влоги, трохи розлучився. Фух, закінчив, мене залишилося буквально хвилин 30, я вже прямо і туди, до опери. І, ну, мабуть, трошки пройдусь. Не знаю. Тут такі гарні ресторани в старому місті. Зверну трохи праворуч, ліворуч, трошки прогуляюся. І вже десь за хвилин до 15 я хочу трошки зняти всередині опери інтер'єр, як це все виглядає. Дуже цікаво мені. Отже, нарешті я потрапив всередину. Зайшов на 30 хвилин раніше і, ну, щоб я трохи зафільмувати саму тут атмосферу. Досить гарно. Ми, до речі, перший партер. І це що? Це ми досить непогане місце. Сьогодні виглядає ось так, такою, такий собі рок-н-рол, тупано видно. Дуже хочеться пройтися, побачити публіку, такі цікаві люди. Зараз я тут зафотографую себе. Я все ж таки надіюсь, що і сподіваюся, що нарешті я отримую листа з АТЄ, котре я так хочу відвідати просто, немає. Це моя мрія. І ой, там так гарно, я пам'ятаю колись, коли був в Парижі, я був. Майже цей самий стиль, мабуть, я не знаю. Все далі переключалося. Ось так виглядає ця прекрасна опера. Не в останнє точно. Дуже класно. Яка гарна ложа. Я, до речі, не знав, але отаке мене дуже дивне місце, воно так збоку виглядає. Я чомусь думав, там звичайний якийсь телець. Ну. Я сподіваюся, людей буде небагато, я десь пересяду, мені дозволили, мені це сказали. Дуже, дуже смішне, смішне, я такий перший раз бачу. Так збоку, ніби так, знаєш. Якби я знаю, я би не купував би це місце, звісно, що. Така барочна, дуже гарна архітектура. Оздоблення. Камера дуже не чітко передає. Там, до речі, якісь аутентичні малюнки, котрі ще збереглися, їх не реставрують, мабуть, спеціально це роблять, щоб їх зберегти аутентичність цієї будівлі.
я, м'яко кажучи, трохи, знаю, так здивований тим, що в мене такий якийсь такий стілець з боком. Якось так виглядає це все трошки, ну, лімітчик. Ну, я не знав, я б купив би собі інакше місце. Так, щодо публіки, це трошки я здивований, бо дуже багато таких пенсійного віку людей. Дуже мало молоді, але, наприклад, черга стояла біля головного входу. Там була якась група студентів, але такі малолітні якісь діти були, 16-річні. Я сподіваюся, що не будуть якісь вільні місця, щоб я пересів, бо я не хочу сидіти тут в такому незрозумілому місці. Хочу засняти оце своє місце, котре я купив собі квиток. Так воно виглядає. Дуже дивно. Я ніколи такого не бачив. Там вже ще є. Це так трохи дивно, чесно кажучи, бо ну, я вперше таке бачу. Так, зараз антракт. На жаль, там не було можливості зафотографувати нічого, бо це якось трохи ну, спостерігається, звісно, і було прохання, щоб не знімали, не фільмували нічого. Зараз антракт, ну, я не знаю, скільки хвилин, мабуть, хвилин 10, і потім знову почнеться друга частина. Я навіть не знаю, скільки, я програму не взяв, але треба буде взяти. Вже трошки так сутінки на вулиці, потемніло трохи. Фінляндія зараз більш-менш світлі. Я хочу тут на ватракці, хочу зафільмувати трошки такі невеличкі ложі. Такі гарні. Дуже інтимна атмосфера. Якщо я піднімусь на верхній поверх. Така інтимна атмосфера. Так круто. Мабуть, треба було мені брати наступного разу. А наступного разу візьму вже. Боже, тут таке оздоблення шикарне. До речі, ціни набагато дешевші, ніж в Фінляндії, наприклад. Тут така гарна зала. Це, мабуть, третій чи четвертий поверх. Дуже гарне оздоблення. Я у люстрі. Я собі купив келих вина білого. Щоб не сумувати. До речі, антракт почався дуже швидко, мабуть, після одного дійства. А, там, ой, там, мабуть, вже збираються. Покажу, хто яка, який артист виконує ці партії. Тут два дійства, тут дві дії. Так. Думаю, далі все прочитаю. Майже 2 години, так, майже 2 години це все було. І друга частина концерту була дуже така потужна, гучна, ритмічна. Мені дуже сподобалось. Я не пам'ятаю, до речі, композитора. Ну, як завжди, йду на концерти, не знаю, на що я йду, але музика гарна була. Не одна з моїх улюблених
ну, стиль, я маю на увазі стиль, але я люблю більш барокко, а тут була така більш романтична періоду. Якого періоду? Якого періоду? Періоду Наполеона приблизно. Ось так от. Так що з цього повертаюся додому, задоволений, насичений подіями. Перший день, все йде по плану поки що. Дуже гарно. Все. Так, на набережну я не піду, а піду вже додому, вже досить пізно. Я майже там не заснув на цьому концерті, навіть якщо там гучно грала музика, я дуже хотів спати нас. Мені здається, що на в цю годину в Фінляндії досить ще світло. Тут більш так вже темно. Так. Не знаю, просто вімкнув камеру, думаю, може знайду таке цікаве. Але просто зафільмую. Зараз досить гарно, така літня, прохолодна погода. Мені здається, що люди навіть купаються у морі. Ну, ті, хто такі більш-менш невразливі до холодної води. Не чутливі. Говно, ідіть. Так.